Привіт! Привіт! Я така друзі. Рада. Що? Я така рада, у мене з'явилось. Гарно, нове... привітайся з людьми, будь ласка. Усім привіт. У мене з'явилось нове захоплення. Яке? Театр. Театр? Так. Театр. Кіно набагато краще. Я з цим не погоджуюсь. По-перше, театр виник раніше, ніж кіно. А по-друге, спостерігати за грою акторів наживо набагато цікавіше. Я свою думку змінювати все одно не буду. А я свою буду відстоювати. Ну добре. Наприклад, а ти знаєш, коли і де відбулася перша вистава твого театру? На жаль, не знаю. Їх просто було занадто багато. А ти знаєш, коли був знятий перший фільм? Так, знаю. «Прибуття потягу» братів Люм'єрів. А коли ти останній раз була у кіно? Ось буквально недавно я дивилася фільм новий. Називається «Виживший» з в ролях Леонардо Ді Капріо. Круто. А ти от на останній виставі коли була? Також нещодавно. Прем'єра «Ханума». Тобі сподобалось? Дуже сподобалось. Ідеально був переданий грузинський колорит, чудові костюми та прекрасна гра акторів. Я можу посперечатися. Все-таки кіно найкраще. Я з цим не згідна. Театр – це теж круто. Ну добре, давай зробимо так, щоб ми з тобою не сперечались, адже ми ж з тобою подруги. Давай зробимо так. Ти ходиш місяць у кіно, а я ходжу місяць на вистави. Ну добре, я згідна. А що означає для вас театр? Для мене театр – я і люди, я і глядач. Театр – це коли я не знаю, в силу якихось причин, я знаю щось більше. Я знаю щось більше, я знаю щось таке, чого не знають інші. І я виходжу, я це розказую, я цим ділюся. І коли я бачу людей, які дивляться і врешті-решт розуміють, що я хочу їм донести, в якійсь певній формі, звичайно, оце, власне, для мене театр. Театр – це я ділюся собою. Але тоді вже не ображайтеся. Коли вам сподобається, тоді я забираю частинку вас. Оце театр. Здавалось би, ну що може бути спільного між кінорежисером початку ХХ століття та письменником середини ХХ століття? На перший погляд, геть нічого. Окрім того, що вони обидва знались на магії. Про чарівника від літератури та щеклуна кінометця ми розкажемо у цьому тижні в історії. Тож, ходімо з нами. Гайдос від казки. Хоча днем народження цього безсумнівно знакового виду мистецтва вважається 28 грудня 1895 року. Тоді у паризькому Гран-кафе на бульварі Капуцинів брати Люм'єри влаштували перший публічний платний показ коротких кінофрагментів. Як правило, це була хроніка тих чи інших зафільмованих подій. Але 7 років потому у Франції відбулась прем'єра науково-фантастичної стрічки Жоржа Мільєса «Подорож на місяць». Кінострічка за мотивами творів Жюля Верна та Герберта Уелса вважається першою в своєму жанрі наукової фантастики. Оздоблений неймовірними на той час спецефектами, які були втілені завдяки безмежній фантазії та ентузіазму автора, фільм полонив серця глядачів. Жорж Мільєс і сьогодні вважається справжнім чарівником екрану, який зумів зробити з нічого справжню казку. На жаль, в біографії самого Чаклуна нічого казкового не було. Через менше ніж 15 років після приголомшливого успіху його картини, рішенням суду у нього було відібрано кіностудію, його роботи пішли в забуття. В роки Першої світової війни глядачам хотілося не фантастики, а веселої, безтурботної комедії. Тривалий час кінометець працював продавцем іграшок, орендуючи ядку навпроти паризького вокзалу. І ніхто з перехожих навіть припустити не міг, яке справжнє ім'я добродушного продавця в окулярах. Лише у 1928 році редактор щотижневика «Сіне-журналь» Леон Дрюо випадково відкрив ім'я цього торговця. Продавцем олов'яних солдатиків і дешевих людяників був всіма забутий Жорж Мільєс.
Великого кінематографіста нагородили орденом Почесного легіону і призначили пенсію. Щоправда, зовсім скромно, як і сам Мільєс. До кінця життя він жив у будинку для престарілих членів товариства взаємодопомоги співробітників кіно. Цікаво, що французькі кінознавці поділяють історію кіно на дві ланки – неігрову – люм'єрівську, та ігрову, творцем якої називають саме Жоржа Мільєса. Адже він був першим, хто збагнув справжню велич і видовищність кінематографу. Втім, не для одного Мільєса цей тиждень в історії був знаковим. 2 вересня 1973 року не стало великого професора, справжнього мага від літератури Джона Рональда Руела Толкіена. Для тих, хто на отемі, Толкіен – автор культової трилогії «Володар перснів», творець світу Середзем'я, який населяли люди, гноми, ельфи, орки, гобліни, тролі, злі, добрі щаклуни і, звісно, хобіти. Був 1930 рік. Я перевіряв екзаменаційні роботи, сидячи в своєму кабінеті. Один із студентів залишив останній аркуш своєї роботи порожнім. Я написав в ньому: «В норі, під горою, жив хобіт». У мене завжди з імен народжувались історії. І я подумав, що непогано було б з'ясувати, хто ж вони, ті хобіти. Це був тільки початок. Початок великої подорожі туди і назад. Та подорож, до якої нас люб'язно запросив Толкін чи пан професор, як його називали студенти, відома сьогодні кожному і крізь десятиліття продовжує надихати шанувальників. Великий фантазер 20-го століття був надзвичайно освіченою людиною і, будучи професором англосаксонської мови Оксфордського університету, він робив свою справу з неймовірним захопленням. Саме тому в недитячій касті про те, як потрібно боротися зі злом, яка його природа, як треба кохати і дружити, що таке вірність і вічність, дивовижним чином перетнулись біблійні та міфологічні мотиви, германо-скандинавські та куртуазні сюжети. Ну а ілюстрації до своїх творів Толкін малював власноруч. Літературна спадщина письменника вражає, але ще невідомо, що дивовижніше – твори письменника чи той рух, який вони породили. Час минає, а лави прихильників історії про чарівний світ Середзем'я тільки поповнюються. Від субкультурного руху хіппі і до сьогочасних толкіністів-ролевиків. Він був режисером, теоретиком, вчителем, другом, колегою, людиною непересічного значення. Ерудований та ввічливий, він вкладав у своїх учнів не просто знання, а розуміння. Він вчив думати. Ми втратили нашого вчителя майже 8 років тому. Та все одно жили, навчались, працювали, зустрічались з колишніми одногрупниками і згадували, сміялись та плакали. І здавалось, що те покоління телевізійників ніколи не відійде в вічність. На жаль, 15 травня країна втратила маму українського телебачення. На 79-му році пішла з життя вдова Вадима Львовича Тамара Володимирівна Щербатюк. Закінчилась ціла епоха. Цей унікальний тандем стояв у витоків народження телемовлення в Україні. А в ефірі Тамара Володимирівна була першою журналісткою зі спеціальною освітою. Працюючи над створенням телемостів та розважальних телепрограм, вона віддала вітчизняному телебаченню 55 років життя. Тамара Володимировна и Вадим Львович – это пара была, которая прожила, наверное, вместе более полувека. И люди, которые настолько были преданы телевидению, если начинать перечислять фамилии людей, которые стояли именно у истоков телевидения, то это будет и Тамара Владимировна, и Вадим Львович. Не хочу уменьшить заслуги других, но просто это люди, которые действительно жили телевидением. И они вообще могли быть примером вот такой взаимолюбви, взаимозаменяемости, поддержки, поскольку для меня они всегда были вот примером людей, которые действительно пронесли такое прекрасное чувство, как любовь. Але окрім професійної діяльності, Щербатюк, як і її чоловік, була викладачем. Втім, обидва викладали не лише фахові дисципліни. Вони навчали жити. І жити правильно, чесно. Професіоналізм, як і чоловічність, на мій взгляд, в мелочах прячеться. Він міняв людей, міняв їх к лучшому. От правда, це от у нього така суперсіла була. Свого часу Вадим Львович заснував всеукраїнський фестиваль «Молоде телебачення» для підтримки талановитих починаючих телевізійників та кінематографістів. Безмінним президентом заходу була Тамара Володимирівна. Наразі фестиваль вийшов на міжнародний рівень, але повсякчас відбувався за підтримки університету, в якому до останнього дня працював Вадим Львович. Фестиваль, як дітище великого творця, розвивається і обростає історіями. Тепер він називається на честь свого засновника.
Після смерті Вадима Львовича Тамара Володимирівна була президентом фестивалю імені Володимира Львовича. Цього року вона теж, як зазвичай, очолювала цей фестиваль, очолювала творчий відбір, творчий конкурс, бо вона була президентом фестивалю. На жаль, цей фестиваль, церемонія закриття, церемонія вручення дипломів відбудеться без неї. Нам буде дуже її не вистачати, ми будемо завжди її пам'ятати. Важливо, що навіть після смерті коханого чоловіка Щербатюк не опускала руки. Вона продовжувала вести передачу «Надвечір'я» на Першому національному. Ця телепрограма, до речі, занесена до Книги рекордів України. До останнього ефіру Тамара Володимирівна з'являлась у кадрі. Усміхнена, доброзичлива, жіночна. Тамара Владимировна, она не просто ведущая проекта, в смысле, стоит, общается с людьми и приглашает их в студию. Нет, она ведет его, она несет знамя человека, который его создал, придумывала все сама, как правило, и мы просто помогали. Вот у меня было такое чувство, что я помощник. Когда она давала мне какую-то работу, так, Ярослав, вот у нас программа такая-то, такая-то, ты сделаешь то. А у меня было такое чувство, да, конечно, я вам с радостью помогу. Вот. Это не было обязанностью рабочей, вот как принято. Вот так Тамара Владимировна умела работать со своими коллегами. З-поміж історій, що розповідали люди, яким пощастило бути причетними до цього дивовижного подружжя, багато таких, які викликають сміх, сльози, ностальгію. Але, мабуть, у кожного з них склався свій власний окремий образ Вадима Львовича та Тамари Володимирівни. Мені пощастило трохи більше, ніж моїм юним колегам-журналістам. Я була з ними знайома, мені випала нагода бути його ученицею. І я цим пишаюсь.